Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Альона Гребельник. І про події п'ятниці від наших журналістів дивіться далі у випуску. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 82 нові випадки COVID-19. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше захворілих у Кривому Розі – 35 інфікованих. Крім того, на COVID захворіли жителі Дніпра, Новомосковська, Жовтих Вод, а також Апостолівського, Дніпровського, Криворізького, П'ятихатського та Широківського районів. А в Україні встановлено новий антирекорд – вперше понад 3 тисячі захворілих за добу. Незважаючи на всеукраїнську тенденцію посилення карантинних обмежень, Дніпропетровська область увійшла до сімки регіонів із задовільними показниками захворюваності. Про це повідомляє прес-служба МОЗ. Згідно з оприлюдненими даними, в регіоні немає великої загрози переходу до червоної зони. Захворюваність за останні пару тижнів в області – 29 на 100 тисяч населення. Нові рівні епідемічної небезпеки поширення COVID-19 в Україні затвердили на позачерговому засіданні Держкомісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Новий розподіл почне діяти з 14 вересня. Червоний рівень епідемічної небезпеки поширення COVID-19 в Закарпатській області міста Чоп, в Івано-Франківській області місто Івано-Франківськ, Коломия, Калуш та Косівському, Тисмінецькому районах, Львівська область, Перемишлянський та Пустомитівський райони, Одеська область в містах Біляївка, Ізмаїл та у Болградському районі, Рівненська область, місто Дубна, Тернопільська область, місто Тернопіль, Бережани, Чортків. У Кривому Розі горить звалище. Пожежа спалахнула напередодні ввечері і охопила площу 850 квадратних метрів, повідомляють у ДСНС області. Полігон твердих побутових відходів зайнявся на вулиці Симбирцева Саксаганського району. За викликом приїхали чергові відділення трьох пожежно-рятувальних частин. Також залучено техніку кількох міських підприємств. На цей момент загоряння вдалося локалізувати. Однак ліквідація поки що триває. На даний час працює від головного управління одна одиниця техніки та 4 чоловіки особового складу. Від підприємства ТОВ «Екоспецтранс» працює 10 одиниць техніки та 140 чоловік особового складу. 11.09 о 1 годині 20 хвилин пожежа локалізована на площі 850 метрів квадратних. На даний момент спостерігається глибинне тління осередків пожежі на глибині приблизно 8-10 метрів. Ліквідовували пожежу і в Павлограді. Зайнявся дах неексплуатуємої будівлі. Вогонь знищив суху траву та сміття. Пожежники 37-ї пожежно-рятувальної частини ліквідовували пожежу протягом дня. У Дніпрі презентували мобільний додаток для людей з порушеннями зору «Дніпро GPS Inclusive». Він дозволяє користувачу орієнтуватися в місті, знаходити необхідні зупинки громадського та приміського транспорту, отримувати інформацію про транспортні засоби, час їхнього прибуття та маршрут. А ще він зручний в використанні, має голосовий супровід. Такий додаток протягом 3 тижнів тестуватимуть в обласній організації «Українське товариство сліпих». Людина повинна запустити додаток, тоді система буде визначати його GPS-координати. Коли визначені, то людина вибирає свій напрямок, йому зазначається, скільки метрів до зупинки, потім включається Google Maps і можливо перейти з слуховим супроводженням, дістатися до зупинки. На Дніпропетровщині стартував фестиваль документального кіно про права людини. Мандруючий традиційний фест «Docudays.ua» проходить вже 17 років поспіль в Україні та щороку відвідує понад 200 міст. Цьогорічний формат – онлайн та офлайн. Понад 25 зустрічей, 10 з яких відкриті. На глядачів чекають безкоштовний перегляд стрічок та дискусії. Найближчі кіноперегляди проходитимуть 15, 19, 20, 22 та 26 вересня. Зареєструватися та ознайомитись із заходом можна на офіційній сторінці фестивалю у соцмережах. Мета наших зустрічей – це популяризація документального кіно, особливо від українських режисерів, а ще говорити про права людини, дискутувати, наскільки їх дотримано в Україні і сприяти тому, щоб повага до людської гідності, повага до життя людини була найвищою цінністю в державі.
Нагороди, овації та вітання. Спортсменів Кам'янського привітали із Днем фізкультури і спорту. Церемонія нагородження проходила у дворі Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки. Побували на ній і журналісти відкритого. День фізкультурника – просто небо. У Кам'янському нагородили понад півсотні футболістів, плавців, борців і танцюристів. 17-річний Владислав понад 10 років тому обрав тхе-кван-до. Каже, спочатку визначитись було важко, але тренер допоміг. Тепер збирає нагороди по всьому світу. Зупинятися не планує. За 10 років я став 7 разів чемпіоном України, один раз бронзу брав на Європі і став чемпіоном Європи. Не обійшли увагою заслужених тренерів. Пан Андрій вже понад 20 років виховує чемпіонів світу з плавання. На цьогорічній церемонії отримав відзнаку за плідну працю, розвиток спортивної галузі та досягнення високих результатів. Эту награду у меня уже неоднократно, меня и в Днепре награждали, и то же самое в Каменском награждали, только раньше это называлось Днепродзержинск. Ну вот такой вот как бы орден, это впервые, конечно, в моей спортивной и тренерской карьере, где вот такую награду приятно получить и где-то быть, наверное, значимым. Спортивні навчальні заклади отримали кубки за перші місця у цьогорічній спартакіаді. До привітань приєдналося і правління молоді та спорту міськради. Ми всі відмічаємо і торжественно поздравляємо заслуженими побідами наших спортсменів, заводившися достиження наших тренерів, ну, всіх людей, які приложили усилля к воспитанию молодежи і дітей, любви к спорту. І побідам, уже несмотря на тяжелий год 20-й, все равно ми стараємося держати себе в тонусі, ми виступаємо, ми соревнуємося, і я думаю, що спортсмени побідять коронавірус. Наразі у Кам'янському 6 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, дитяча-юнацька футбольна школа «Надія», Центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» та Центр фізкультури і спорту інвалідів «Інваспорт». Працюють 45 федерацій з різних видів спорту. У них займаються понад 10 тисяч вихованців. Вікторія Вахрошина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Світ сьогодні вшановує пам'ять загиблих внаслідок найжахливішого теракту в історії. 19 років тому терористи захопили пасажирські літаки та протаранили найвищий хмарочос Нью-Йорку та Пентагон у Вашингтоні. Загинули майже 3 тисячі людей. Загиблих у найкривавішому теракті вшановують сьогодні хвилиною мовчання. Рання зима. На заході США у декількох штатах несподівано випав сніг. Зокрема, великі опади спостерігалися у Монтані, Вайомінгу, Колорадо, Небрасці та Східній Дакоті. Про це повідомляє Storm News. Унаслідок негоди виникли проблеми з електропостачанням. Крім того, збільшилася кількість ДТП на дорогах. У Колорадо ж снігопад покращив ситуацію з лісовими пожежами. Однак синоптики днями прогнозують вже значне потепління, після чого пожежі можуть знову повернутися. Хранителі історії. Ці споруди таять у собі вікові таємниці. Іноді містичні, а іноді кумедні. До 244-го дня народження Дніпра на відкритому серія сюжетів про місто. Про Дніпро оповити легендами далі Дар'я Пшенична. Масонські секрети та музей безбожництва. Спасо-Преображенський храм – одна з будівель імперських часів, яка пережила революцію, війну, радянську епоху і збереглася до нашого часу. Цей собор овіяний легендами ще з проєкту. За задумом, храм мав бути майже вшестеро більшим за той, який зараз. Та мав би перевершити пишністю відомі будівлі світу. До сьогодні ходять міфи, що святиня має безліч підземних ходів, а в підземеллі вночі збиралися масони та приносили в жертву людей. Орієнтиром для масонів було око у променистій дельті, яка сяяла з фронтону собору. Пам'ять людей дуже коротка. Вже в 19 столітті люди забули, що ще за князя Потьомкіна в 18 столітті тут намагалися прокласти водогін. Оце був він. І вони вже точно не згадують, що під собором знаходилася підземна церква. Дуже давня така християнська традиція. І око, куди ж без ока. Люди забувають про те, що це також християнський символ, що з 7 століття він з'явився. Готель «Асторія» називали фешенебельною спорудою Катеринослава. Його історія не така містична та не менш цікава. 19 століття стало для готелю вершиною військової кар'єри Нестора Махно. Він захопив місто і проголосив його вільною столицею держави. За легендою, Нестор Іванович зупинився в «Асторії» на 6 тижнів, перетворивши її
на урядову резиденцію. Чому вони його полюбляли? А то все було, знаєте, електричне освітлення, парове отоплення, своя вода, телеграф, телефон, можна було замовити особистого поштаря, автопаркінг був перед готелем. Але, скажімо, для батька Махна автопаркінг не працював. Він полюбляв їздити на коні, і от місцева легенда каже, що прив'язати коняку було ніде біля свого штабу. Йому, бідному, доводилося на другий поверх на коняці заїжджати, прив'язувати біля свого кабінету його і йти працювати. На проспекті Яворницького, 64, незвичний двоповерховий особняк, відомий як будинок Кінзова. Це один з найстаріших будинків міста, побудований на початку 19 століття. Його стіни пам'ятають державних і громадських діячів, письменників та поетів. Один з них – Олександр Пушкін. За легендою, поет запам'ятався своєю 14-ю витівкою на дворянсько-офіцерському балу, куди був запрошений. У той час модними вважалися лосини. Їх вдягали за допомогою мильного розчину та безпідньої білизни. Пушкіна ця дивна мода вабила. Тому без зайвих роздумів юний поет з'явився на бал у лосинах. Отакий весь красивий Пушкін в цих от лосинах приходить на вечір, де зібралися дворяни, зібралися їх дружини, доньки, і приходить цей молодий, дерзкий, як казати, поет Пушкін в анатомічно правильних штанях. Коли його побачили, ну, всі трошки були в шоці, його спочатку офіцери так обступили, щоб його не побачили дівчата, коли вони вже зрозуміли, що дехто там червоніє. Вони спочатку їх вивели до садочку, а потім і Пушкіна запросили піти. Ще одна легенда пов'язана з площею, де нині сквер героїв. У 1826 році тут спорудили тюремний замок. Пізніше поряд збудували ще й будинок арештантських рот. Ходять легенди, що саме в цій в'язниці відбував тюремний срок Нестор Махно. І згодом підірвав місце, де його позбавили волі. Цей підрив, він запам'ятався нашим місцевим жителям, бо вони пам'ятають, як він в біля комерційного вчилища, яке зараз наша облрада, вишукував своїх бійців на конях, дехто каже, що навіть оркестр невеличкий зібрав, і під музику все було підірвано, підпалено і знищено. Легенди покликані зберегти і передати майбутнім поколінням історичні знання. Хоча події у легенді нерідко гіперболізовані, у народній свідомості вона все ж сприймається як достовірна оповідка. Дар'я Пшенична, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». У суботу, 12 вересня, дивіться спецвипуск, присвячений Дню міста. Бажаю вам гарного настрою та більше цікавих і позитивних новин. Більше читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і на все добре!